Без світла, газу та води ремонт комунікацій вже триває, але об'єми пошкоджень великі. В селищі Первомайському на Миколаївщині залишилось близько 300 жителів. До повномасштабної війни там проживало 3,5 тисячі людей. Населені пункти громади обстрілювали з лютого і до дня звільнення Снігурівки. Про 8 місяців під обстрілами розповіли ті, хто залишається у Первомайському. У нас ситуація сумасшедша. У нас немає ні світу, ні газу. Ні світу, ні газу, ні води, ніде нічого, ну все побите, ні вікон, ні вікон, ні дверей. Позабивали досками і все. Сама розбиті повністю. Так. Чи їх можна встановити? Оце ж усі ями позаривані, усе це закидали і все. І... Скільки із квартир повикидали двоє туди? Двоє нас погибло отут, да. Тут в нашому домі, на балконі. Рознесло воно по кускам. Мужчин. Та тут так гатили, що це страшне. Та там і в подвалах і в нас і дитки поприбивали, двері вибило все. За час 58 прильотів було, представ собі. Тут боялися навіть з подвала вискочити. Это, даже сказать, страшно. Я была от первого дня войны и до последнего здесь. Страшно, конечно. Нам обещают дать эти самые, ой, дрова, потом бочку. Буржуйки. Буржуйки. Ну, это только обещают. А дадут или нет, это никто. А мой дадут, когда зима кончится. Потому что газ нам обещают. Я вчера говорила с ними. Они сказали, что газ будет, могут писать новую руку. Вот я дрова собираю, но протопить эту я не знаю как, протопить не получается. Ну так, сама губка нагревается, а чтобы систему всю, я не умею. Я никогда в свою жизнь не занималась этим, понимаете? Все я нажила таких квартир благоустроенных. Ты думаешь, как у меня 5 штук упало во дворе? Ми пережили 3 місяці під усіма видами зброї, які тільки вони приміняли. І касетні, і танки, і всі ці. Коротше, під усіма. 3 місяці прожили. Там кухня у нас, таганок, газовий балон. Таганки, мангал. А то собакам Юра готовить ліменти. Собаки, коти тут. Собаки і коти в нас тут. Так що так. І собак кормимо, і котів 15 штук прибігає з усього. Співали в подвал ховатися. Так, то снаряди, то міни, то так, йдеш ти... гуманітарку получаєш, і по воду йдеш. Та не знаєш, тихо, тиха. Та ця тиша, вона взагалі якась така подозрительна. Жутка, жутка. Якраз якийсь праздник був, Юля, 2-й.